Привіт! З вами художниця з головним болем, мігренью і способами, як її лікувати. Я впевнена, якщо ви дивитеся це відео, вам воно по якимось причинам актуальне. Коротше, за цей рік я спробувала багато способів, як позбутися хронічної мігрені, і я вам про них розкажу. Дуже багато хто з лікарів, друзів, сочувствуючих мені казали, то в тебе проблема з шиєю. І треба лікувати шию, вона там пережимається, спазми. Ну, коротше, оця вся історія. Фігня це. Я це кажу не на пустому місці, а на 9 місяцях спроб і на кучі грошей, витрачених на ці речі. Для мене, на жаль, не працює. Причина в чомусь іншому. Отже, я ходила в здоровий рух, стаміна, от такі всі є студії. Це не тільки для голови, це взагалі є реабілітація суглобів. Отже, мені зробили МРТ. Не в цій студії, а дали показ, і я зробила МРТ. В мене, звісно, там протрузія. Кого не подивись, там буде і протрузія, і грижа. В мене грижі нема. Отже, і, видвинута шия, оце комп'ютерна голова чи шия. Треба робити певні вправи, звісно, з їх тренером, і тоді буде результат. Ми робили дуже багато вправ на поставу, на шию, на плечі, на розкриття грудного відділу, на задвигання шиї назад. Ну, коротше, і це з тренажерами, не просто самі по собі вправи. Ну і, звичайно, там на прес, на ноги, всякі підтримуючі вправи, також наступні. І що я можу сказати? Постава покращилась. Відчуття в плечах, в руках в цілому покращилось за 9 місяців. Голова боліла, як раніше, мігренній кількість тільки збільшилась. Тому, скажімо так, я не жалкую, що я ходила на ці заняття, бо це було дуже гарне спортивне, підтримка мого організму. Але на мігрень це ніяким чином не повпливало. Другий спосіб – це антидепресанти Venlafaxine. Я їх приймала 9 місяців. Вони дуже швидко почали діяти, в мене пропала апатія, поганий настрій, тобто я була дуже, скажімо так, енергійна і в гарному настрої. Настільки енергійна, що я дуже погано спала. Причому цей побічний ефект не проходив взагалі. Всі 9 місяців я спала дуже погано заспала, прокидалась вночі. Інший побічний ефект, який невролог каже, такого не може бути, але я по собі помітила. Я потупішала, тобто мої когнітивні здібності погіршились, коли я приймала Venlafaxine. Спочатку мені просто так здавалось, але я дивилася, скільки робочих проєктів я виконала, які рішення я приймала по цим проєктам, якість контенту, який я робочий створювала. І дуже дивне було відчуття, що в мене багато енергії, я наче щось хочу робити, але я не можу сфокусувати свою увагу, щоб зробити якусь задачу якісно. І я дуже багато прокрастинувала, я просто зависала в телефоні, відео, фільми, серіали, я не могла себе пристосувати до роботи, насправді. І це дуже прикро, бо я втратила багато робочих проєктів, на яких я могла заробити. Коли я припинила пити ці ліки, дуже швидко моя голова почала добре працювати, я змогла нормально планувати свою роботу, розписати собі плани і задачі, якось мріяти, щось розширити, масштабувати, а не просто пливти по течії. І це мене насправді дуже порадувало, що я не просто потупішала, а на мене таким чином діяли ліки. Отже, таке питання, чи повпливав Venlafaxine на мої мігрені і головні болі? На жаль, ні. Він насправді тільки погіршив ситуацію, бо через постійне нервове збудження мене частіше боліла голова, і цей головний біль більше переростав в мігрені. Тому я вирішила перестати його пити. Ні, насправді не так. Я звернулася до невролога, він сказав, що, напевно, цього дозування недостатньо, і він назначив мені 150 мг Venlafaxine. Я почала його пити, і мені стало взагалі жахливо. Тобто в мене вночі настільки
Я не знаю, як навіть це пояснити. Тверділа шия, рука, що я отак просто скручившись, лежала і спала, і не могла заснути. Що я в якийсь момент випила амітриптилін. Це минулий антидепресант, так не можна ні в коїм случаї робити, але я, чесно кажучи, була в такому вічі, що чи я п'ю ці ліки, чи я визиваю швидку. Мені настільки погано, не можу настільки розслабитися. Отже, я випила ті ліки. Звісно, спала я міцно, але на наступний день я як зомбі була. Тому більше так робити, звісно, я не стала. На наступний день я пішла, купила снадійне по рецепту лікаря і почала його пити вночі, і мені ставало трохи краще. Ну, я хоча б могла спати і розслабитися. Дуже важко було прокидатися, тобто голова була як колокол. Вона не боліла, а просто не функціонувала. Я попила місяць подвоєне дозування венлафоксину. Мені ставало гірше, тобто кількість мігрені не зменшувалась, а збільшувалась, стан ще погіршувався. Я від снадійного погано себе почувала, і я зрозуміла, що це треба закінчувати. На жаль, я не змогла записатися до невролога найближчі 2 місяці, і я самовільно перестала пити антидепресанти, звісно, не в один день, а я почала знижувати дозування. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, наскільки це було в листопаді, але поступово просто знижувати, і ніяких побічних ефектів від зниження я не відчула. Просто воно спокійно зійшло на нівець, і я стала знову трошки сумною людиною, трошки більш апатичною, з низьким тиском. Я знову згадала, що я гіпотонік, тиск в мене низький. І це, звісно, не дуже добре, бо енергії від цього в мене не вистачає. Але мій мозок почав працювати, і я нарешті могла виконувати ті проекти, які я хотіла робити. Більше малювати, більше робити дизайнів, краще спілкуватися з клієнтами, і тому мені це пішло на користь. Що відбулося після відміни антидепресантів з моїми мігренами і головними болями? Нічого, вони абсолютно не змінились. Як були, так і залишились. Приблизно 4-5 мігреней на місяць і ще приблизно 10 днів з головним болем різної ступені тяжкості, яку можна долати і можна перетерпіти, але просто дуже погано впливає велика кількість ліків для купування для припинення головного болю, тому я намагаюся пити їх якомога менше. Третій спосіб боротьби з мігренями був через ендокринолога. Я пішла до знайомої лікарки, тому що зрозуміла, що мігрені в мене пов'язані з циклом критичних днів, і, напевно, вони можуть бути пов'язані з моїми жіночими гормонами. Отже, лікарка мені назначила аналізи: естроген, тестостерон, індекс кома і ще деякі аналізи по щитовидній залозі. Ще якісь, я вже не пам'ятаю які. Виявилось, що естроген в мене більш-менш нормальний, але все одно краще його покоректувати. Тестостерон доволі високий, і це через приймання антидепресантів, до речі, бо зараз я їх не приймаю, і в мене все чудово з тестостероном. Отже, мені назначили певні ліки, щоб знизити тестостерон, і дієту, щоб понизити естроген. Нічого складного, просто набагато менше солодкого і відсутність продуктів, що містять сою. Через певний час я помітила, що я наче краще себе почуваюся, це літо, можливо, це якось сезон ще повпливав, але кількість мігреней, на жаль, не зменшилась. Тому, що цікаво, що після цього лікування в мене мігрені почалися не тільки в близьменструальний період, а ще в інші дні. Вони змінили свій мігренний характер. І тепер я не впевнена, що вони якось пов'язані з гормональним фоном. Отак. Четвертий спосіб боротьби з мігренами був через психолога. Я вже 2 роки займаюсь з психологом раз на 2 тижні. Це приносить дуже гарні результати, і, в принципі, я задоволена процесом. Але саме про мігрені ми почали з нею говорити цього літа. Бо теоретично це можуть бути психосоматичні, як воно називається? Психосоматична хвороба, коротше.
Ми з нею розмовляли про те, які наслідки для мене має мігрень. Тобто, що вона мені дозволяє робити і що вона мені дозволяє не робити. Зазвичай хвороби нас, наче як оправдання для того, що ми щось не діємо, щось не робимо, когось не вибираємо, не завершаємо якийсь процес. На жаль, до нічого такого ми не докопались, окрім одного. Не самі мігрені, а головний біль, мій постійний, міг бути викликаний певним стресом від відносин, в яких я вже давно знаходилась і які мали певні проблеми. Тому було під питанням, якщо я завершу відносини, цей тиск на мене зміниться і теоретично кількість головних болей може стати набагато менше. Чи попливає це на мігрені, то вже не ясно, але можу сказати, що напевно це подіяло, бо моє самопочуття після розлучення з чоловіком стало набагато кращим, і я якби більш оптимістично дивлюсь це своє майбутнє, і я про це не жалкую. Можу сказати, що психолог був для мене важливий. Тут немає ніякої реклами, ніяких сервісів, і я свого психолога не рекомендую нікому. Отака я жадібна. Але на мігрені цей спосіб не подіяв, на головній болі, я б сказала, трошки подіяв. Наступний спосіб лікування моїх мігреней – це гіпнотерапевт. Це, звісно, звучить страшно, але цю людину я вже знаю 12 років, і взагалі вона психолог. І просто вона використовує певну техніку гіпнозу, щоб досягти певної глибини підсвідомості, чи якось так, щоб отримати відповіді на певні питання. Ми досліджували моє дитинство, коли я могла так налякатися, перенервувати, щоб мій мозок і моє тіло так реагувало на біль, на події і настільки виключало мене з життя. Там було дуже багато особистої інформації, нічого прям такого критичного, ніякого насильства там не було, але певні, скажімо так, нюанси і розуміння того, що я високочутлива людина, розкопалися. Тепер я це приймаю, і я розумію, що мені з собою треба бути дуже бережливою. Чи повпливало це на мігрені? Як не дивно, так. Після цього сеансу в мене 3 тижні не було мігрени взагалі, були тільки головні боли, але далі все, в принципі, повернулось. Але кількість мігреней без антидепресантів, які я приймала раніше, стала меншою. Тобто теоретично покращення в мене є. Наступний спосіб лікування мігрени – це кінезіолог. Не буду пояснювати особливо, що це значить, можете погуглити. Головним чином є те, що вона перевіряє, як влаштований баланс в моєму тілі, чи немає якогось перекосу, зажиму в м'язах, суглобах, у цих всіх системах. І допомагає певними рухами, певними нажаттями, голками ці зажими розжати. Не знаю, як це ще краще сказати. Я хочу сказати, що це гарно повпливало взагалі на моє тіло, на моє самопочуття. В неї була думка, що мої мігрені пов'язані з роботою печінки. Як саме, я, чесно кажучи, не зрозуміла. Якось через лімфоток, застой чогось там ще, застой жовчі в жовчному міхурі, і якось це, впливає на мозок. Вона мені виписала ліки Хепель, приймати під час мігрени і приймати 21 день. І певну зарядку, таку, наче там поклоніння сонцю, все таке. Воно, на жаль, не подіяло на мігрені ніяким чином. Я просто краще себе почувала, все краще і краще. Це був якраз період, коли я все менше приймала антидепресантів. І я не можу сказати, що саме було причиною мого покращеного стану. До кінезіолога я продовжую ходити раз там на 2-3 тижні. Мені подобається з нею спілкування, мені подобається мій стан після заняття, але знову таки на мігрені це ніяк не подіяло.
Ще один спосіб боротьби з мігренами – це піти до іншого невролога. Я пішла насправді з іншим питанням, з лікуванням зап'ясного чи там карпального каналу. Коротше, проблема в мене є з зап'ястям, і коли в мене мігрень, це настільки погіршується, що в мене дуже сильно болить рука права. А я цією правою рукою гроші заробляю, то мені її дуже треба полікувати. Але про мігрень я їй, звісно, теж розказала, і вона мені призначила ліки, які треба приймати як профілактику 2 рази на день. Зараз прочитаю, як воно називається, бо я так не запам'ятаю. Пранолол. Коротше, я їх купила, поки що приймаю 2 дні. Мені стало легше, але це поки що може бути співпадіння. Бо дія цих ліків починається через 2 тижні. Вони блокатори кальцієвих каналів. Не знаю, що це значить, так в інструкції написано. Мені обіцяли, що в мене знизиться тиск ще більше, і знизиться пульс, і я, можливо, буду більш сонлива. Але це зменшує якусь там напругу в мозку, і це зменшує потенціально мігрені. Тобто в інструкції є показ лікування мігрені, а також інших станів. Ще я заказала нові ліки від мігрені, від саме приступів мігрені. Здається, Ексидрил. На iHerb це дуже дорогі ліки, але їх там 200 штук, тому маю надію, мені вистачить. Вони поки що не прийшли, коротше, коли прийдуть, може зніму додаткове відео, чи краще вони діють, ніж триптани. Отак. Коротше, це були усі методи, які я спробувала, і коли мені люди кажуть, що я несерйозно відношусь до своєї хвороби, мені хочеться їх кудись дуже далеко послати. Дуже вам дякую, що мене послухали. Можливо, я сказала якісь дуже корисні для вас речі, якщо ви теж страждаєте від мігрени. Пишіть в коментарях, що діє на вас. Можливо, я щось теж спробую і воно на мене подіє. Дякую вам за увагу. Пока.